Хотів би я вас розпитати про те, як розвивалися події біля Бахмута за останній час, адже саме там підрозділ, в яким ви командуєте, зокрема, був задіяний. Який там розвиток подій і які можуть бути тенденції надалі, оскільки ми вже чули і від нашого командування про те, що наміром ворога є прорватися у бік Часового Яру, до цього укріпрайону. Зараз росіяни володіють ініціативою поблизу Бахмута. На Бахмутському напрямку ворог продовжує робити все для того, щоб не тільки проводити наступальні дії, а й поповнювати свої резерви, поповнювати свій склад як і особовим складом, так і технікою. Атаки як рейдові, так і штурмові дії в напрямку Бахмута, вони не закінчуються. Тим паче зараз в складних умовах зими, в складних умовах зміни погодних умов ворог намагається нарощувати, і саме це є причиною активізації безпосередньо на лінії Бахмутського напрямку. Це чергова така технічна революція, саме застосування дронів типу First Person View, як із сторони противника, так і зі сторони Збройних сил України. І це дуже змінює конфігурацію бою в цілому, і ситуація набирає обертів, скажімо так, і вона досить таки інтенсивна і напружена зараз. Динаміка на Бахмутському напрямку продовжує зберігатися. Противник продовжує намагатися захопити втрачені положення. Робить все для того, щоб розбити оборонні рубежі Збройних сил України. Збройні сили України в свою чергу виконують гідну задачу щодо стійкої оборони і в деяких випадках переходять до контрнаступальних дій саме на Бахмутському напрямку. Ви згадали про роль дронів у бойових діях, зокрема біля Бахмута. Якраз важливість FPV-дронів підкреслюють і волонтери, і військові. Йде мова про різні напрямки, і про Авдіївку. Де гаряче, там FPV-дрони дуже допомагають стримувати ворожі штурми і атаки. Ви ж також кажете, що ворог застосовує доволі активно ці дрони. Чи це означає, що в росіян їх більше з'явилося за останній час? Ну, це, умовно кажучи, по відчуттях. Ми, може, і маємо якусь статистику, так, за останній період, але те, що відчувається саме і помітно, скажімо, на полі бою, чи в росіян стало більше FPV-дронів, чи стали вони ефективніше їх використовувати, як з цим боротися, і чи у нас будуть відбуватися структурні важливі зміни у силах оборони стосовно застосування саме такого виду засобу, власне, ведення бойових дій? Росіяни вочевидь еволюціонують, тобто вони роблять висновки з помилок і намагаються ці помилки виправити. Наприклад, за час перебування 3-ї бригади та виконання задач на Бахмутському напрямку ми спостерігали такі три технічні революції засобів. Одна з цих технічних революцій засобів триває прямо і зараз, це FPV-дрони. Так ворог потужно нарощує, і в один момент ці FPV-дрони з'явилися у противника по всій лінії зіткнення, наприклад, на Бахмутському напрямку. В свою чергу починає розвиватися інша така, да, вже технічна революція щодо захисту від цих засобів. Це окопні реби, це реби направленої дії і в цілому конфігурація вибудови реб-системи для того, щоб захистити нашу піхоту, щоб захистити нашу техніку і захистити всі логістичні сполучення. Зараз все настільки динамічно, кожен день ворог придумує нові, скажімо так, шляхи щодо ураження. Так само і Збройні Сили України роблять. І в той же випадок, в той же час ворог і ми кожен день видумуємо нові шляхи для оборони від цієї новітньої зброї типу FPV-дронів. Тому, ще раз повторюся, ситуація в цьому напрямку дуже динамічна. Ворог на сьогодні в цих силах, в цих засобах, вибачаюся, не переважає нас, але потрібно завжди бути на декілька кроків попереду і робити все для того, щоб не тільки якісно наносити ураження ворогу, а й виконувати безпечні бойові задачі.
Бо за тим доводилось чути від деяких наших командирів, представників Збройних сил України, такі думки, ну, скептичні щодо FPV-дронів, що ці засоби не можуть повноцінно замінити, скажімо, артилерію, яка є зараз найпотужнішим таким засобом ураження ворога, так? І що, мовляв, ну, дехто переоцінює роль FPV-дронів. Ну, це не тепер, не вчора, але за попередні там місяці, попередній період ведення бойових дій були і скептики. Зараз же бачимо, що ставлення до таких дронів змінюється, причому і на рівні держави, і коментують навіть цю тему на найвищому рівні. Нещодавно прес-конференція президента була, він теж заявляв про мільйон дронів, які ми виготовимо, і про їхню важливість так для наведення бойових дій. Сергій Стерненко, громадський діяч, волонтер, теж вчора написав, що відбулася нарада із, в тому числі, командувачами нашими, які говорили про дрони і обговорювалися там необхідність структурних змін у підрозділі. Розділах, що нібито навіть на рівні рот потрібно створити відповідні чи відділення, чи структурні підрозділи, які би займалися безпосередньо FPV і от дронами, ударними дронами в ході бойових дій. Як із цим, якщо можна про це говорити, у третій штурмовій, ми знаємо, що от ваша бригада, ваш підрозділ завжди були, так би мовити, більш інноваційними, гнучкими, використовували усі передові ідеї і втілювали їх безпосередньо в ході бойових дій. І чи ви підтримуєте оці такі реформаторські ідеї, зусилля, які зараз звучать стосовно інтеграції FPV-дронів у наші сили оборони? Почну з першого. Да, це застосування FPV-дронів, як вони зараз виглядають на полі бою і чи варто продовжувати нарощувати в цьому напрямку чи ні. Скажу так, що FPV-дрони зараз є як колективним піхотним озброєнням, як і противотанковим озброєнням, так і в деяких випадках є і замінником артилерійських засобів. Такі дрони літають від 1 кілометра від лінії бойового зіткнення до 25 кілометрів від лінії бойового зіткнення. Тому в такому форматі ці засоби ураження є досить ефективними, безпечними і цікавими на полі бою, які в прямому сенсі цього слова можуть міняти динаміку поля бою. Що стосується третьої бригади, зараз ми працюємо в цьому форматі для того, щоб більш якісніше виконувати бойові задачі, більш безпечніше виконувати ці бойові задачі. Тому розвиваємося не тільки в напрямку FPV-дронів, тобто літальних безпілотних систем, а й намагаємося нарощувати в напрямку наземних безпілотних систем. Тобто є певні замовлення, є певні розуміння для того, щоб облегшити роботу піхоти, облегшити роботу певних штурмових заходів. Розробляються саме роботи, які могли доставляти боєприпаси, евакуйовувати військовослужбовців, пророблювати, розміновувати шлях в виді наземних безпілотних систем. Так, все це важливо, війна стає все більш інноваційною, і ми розуміємо, що якщо козирем ворога є маса, так, маса мобілізованих, маса, власне, тих людей, яких вони можуть долучити до штурмових дій, то маємо відповідати розумом, інтелектом. Чи це не скасовує необхідності до комплектації Збройних сил України? Питання мобілізації, воно теж надзвичайно важливе, про нього теж говорять, бачимо, широко і на високому рівні. Я хотів би, що також з вами, Родіоне, якщо є можливість зараз поговорити про якісь такі проміжні підсумки року. Ми розуміємо, що війна ж ніяк не зупинилася і попереду у нас тривалий важкий шлях боротьби за перемогу. Однак календарний рік у нас закінчується і якісь події відбулися за цей рік. По-перше, дуже важка битва за Бахмут, яка зрештою продовжується зараз на підступах біля Бахмута, продовжуються активні бойові дії. І хотілося б почути вашу думку, оскільки є, знаєте, багато публікацій в західній пресі, де журналісти концентруються на певному там негативі чи песимізмі. Вони спілкуються, наприклад, з нашими військовими на передовій, і кажуть, так, важко воювати. З російськими вони не спілкуються, вони не знають там про російські втрати, реальний стан і настрої там у стані ворога, скажімо так. Але багато було очікувань, очевидно, стосовно цього року, стосовно контрнаступу. І в людей, в деяких були ці очікування перегріті і завищені. Однак ворог теж ж не досягнув своїх стратегічних завдань, боротьби
боротьба триває. І хочеться почути вашу думку про те, яким був цей рік для нашої боротьби і, власне, на що налаштовуватися далі. Почну з того, що воювати ніколи не було і не буде легко. Це досить сильні випробування для країни, це досить сильні випробування для народу, нації, яка проживає, да, в країні воюючій. Що хочеться сказати, да, більше, да, про цей рік, це те, що... Так чи інакше хочеться скористатися вашою хвилинкою і звернутися до цивільних, до тих людей, які не зовсім зараз сприймають сьогоднішню реальність, яка є в нашій країні. Це те, що ми боремося за свою свободу і незалежність проти нашого ворога терористичної Російської Федерації. І ця реальність саме така, що поки ми не переможемо цього ворога, поки ми не заручимося певною підтримкою, поки ми не... складемо зброю, цей, і поки ми безпосередньо не переможемо ворога, в нашій країні не буде панувати ні свободи, ні незалежності, взагалі нашої країни може не існувати. Тому на сьогодні дуже важливі не висновки з того, що ми зробили в минулому році, а що нам потрібно ще зробити. Це очевидно нарощувати в плані комунікації, дипломатичної комунікації з нашими західними партнерами для того, щоб продовжувати отримувати постачання зброї, підтримки гуманітарної, економічної. Я впевнений, що в цьому етапі Захід нас не зрадить і буде робити все для того, щоб підтримувати Україну. В свою чергу нам потрібно тільки нарощувати в цьому форматі і робити все для того, щоб допомога Україні тільки зростала. Друге, це, на мою думку, одно із важливіших питань – це мобілізація в нашій країні. Всі ці заходи з мобілізацією, у тому числі реакція цивільних на цю, на етапи мобілізації, не досить гарна. Ми не маємо тих показників, ми не маємо тої зацікавленості нашого народу, і ми не маємо тих правильних шляхів, інструментів щодо бюрократичних реалізацій, тобто приймання людей у військо. В цьому форматі потрібно зробити висновки, і ці два полюси, вони повинні не відділятися один від одного, а працювати, йти, наближатися один від одного. Тобто цивільні повинні розуміти сьогоднішню реальність і повинні не уникати війська. Мобілізація повинна бути простішою, інтерактивнішою і більш бюрократично простою. Ну і третє основне – це продовжувати розвивати військо в 3-4 кроки вперед, уникаючи всіх проблем і еволюціювати швидше, ніж ворог. Тобто, знаходити нові засоби, підготовлювати якісніше військовослужбовців і створювати нові такі формації, у тому числі як формації виду FPV-дронів, нових видів засобів для того, щоб бути більш ефективними на полі бою. Тому що, як ви сказали, я абсолютно в цьому згоден, наша перевага не кількість особового складу, не кількість засобів і боєприпасів до них. Наша сильна сторона в тому, що ми розумніші, ми мотивованіші і безпосередньо за нами правда. В цьому руслі, в цьому форматі нам потрібно нарощувати, робити все для того, щоб вигнати ворога з території нашої незалежної країни.